Добрий день вам всім, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Я той, кого бусифіцирували, бусифікували ТЦК. Тричі в мене були стички загалом. Перший раз прийшли до мене додому вручати мені повістку після того, як я щось посміявся з нашого мера, пореготав. Мер мого міста, там де я жив, мого рідного міста, це злочинець самий настоящий, але він відкуповується тим, що підкидає подачки для волонтерів, підкидає подачки для військових, і вони кажуть: «А, який гарний мер! Який гарний мер!» А він у них же краде в бюджету, в Україні, в моєї країни, і їм кидає подачки, обглодані. Люди наскільки подуріли, отупіли, що вони цього навіть не розуміють, уявляєте? Ну, ви уявляєте, якщо ви це розумієте мене. От, і він дав їм команду ФАС, ТЦКшникам, вони прийшли до мене виписувати мої повістки. Це було ще тоді, на самому початку війни, і тоді не можна було, тоді можна було відмовитись, тоді не було повальної мобілізації. Я говорю: «Я не буду нічого підписувати, я не буду нічого брати». «Ви впевнені?» Кажу: «Впевнений, до побачення. Розпишіться». Кажу: «Не буде нічого розпишуватися». Все, вони поскакали. Другий раз теж в моєму місті мене прийняли, я їхав, мене зупинили. ТЦКшники виписали повістку. Я там щось їм натриндів, інший номер, іншу адресу. Але мені виписали, я туди не пішов. А третій раз я поїхав в Карпати на ретріт. Розумієте, да, що таке ретріт? І мене зупинили, з автоматами мене повели, зупинили на блокпосту, з автоматами, під дулом автомату, українець повіз українця в ТЦК, там під дулом автомату мене повезли на ВЛК, теж кажу, я нічого підписувати не буду, повезли мене на ВЛК. І тут саме цікаве, оце зараз дуже важлива інформація буде для тих, хто хоче жити, і для тих, хто щось робить для цього. Дивіться, на самому початку війни я зрозумів, що нас чекає якийсь великий кіпіш, що це не просто так. І, ну от я зобразив, от зображалка тоді включилась в мене, і вона дуже спрацювала мені вигідно для мене. Я написав листа в Дію. Знаєте, що таке Дія? Дія – це взагалі це ваша смерть. Дією користуватися абсолютно не можна, тому що Дія – це, ну, не можна, коротше, користуватись Дією, тому що все там для того, щоб вас поработити, щоб зробити з вас раба. Дія. Я в Дії ніколи не був, але я написав в Міністерство цифровізації, здається, так воно називається, я написав туди листа, що я вимагаю, це моя воля людини, я писав від балди, немає ніякого зразка, я писав від балди, що я вимагаю, щоб мої дані були викреслені з Дії назавжди і остаточно, тому що я на це не даю своєї волі. Це не так просто зробити, мені прийшло відповідь, що там відправте смс і напишіть ще одного листа. Я відправив смс, я написав ще одного листа, я не полінувався. І мене з Дії викреслили, убрали, забрали. Другий пункт, це я написав листа в Міністерство охорони здоров'я. Здоров'я, щастя, здоров'я. В Міністерство охорони здоров'я з вимогою забрати мене з бази даних. Healthy, кажеться, здається, це програма, так? Лікар, як там оцей діючий лікар, коротше, щоб мене забрали скрізь, відусюди. Щось подібна ситуація була, тобто я теж писав без зразка, а просто написав. І теж підтвердження, я підтвердив, що так, це моя воля, я так хочу, це моє волевиявлення. Я це відправив, мене забрали з Хелсі. І третій крок – це крок до зірок. Я пішов в налогову і сказав, що з релігійних міркувань я хочу, щоб мене забрали, щоб ідентифікаційний код мене забрали. Це теж зіграло дуже велику роль в моєму житті. Це взагалі, що я живий. Оце ці три кроки дуже мене порятували. Коли мене схопили в Чернівецькій області, в місті Хотин, там, знаєте, Хотинська фортеця є?
чи замок Фатинський, ну не важливо. Я до нього так і не доїхав. Взагалі я їхав в Карпати. Мене схопили українці, не вороги, а мої українці. В формі, в автомат, з автоматами вони потягли мене на воєнкомат, в ТЦК, потім потягли мене на ВЛК. І зі мною був ще один хлопчик. А той хлопчик, ну хлопчик, мужик. А той хлопчик їхав взагалі переходити кордон. Це було рік тому. Це було в 23-му році. Він їхав переходити кордон, його вже чекали, там все. І от трошки не доїхав. Там 100 кілометрів він до кордону не доїхав. Його теж там причинили. Але він пішов, він ТЦК пішов проходить. Думаю, блін, що ти робиш? Він з Кривого Рогу, він ще й російською мовою розмовляв. У нього були стички через мову. Він каже, я не вмію по-українськи. Думаю, бляха, добре, що хоч мене, ну, що я можу, що мені з цим трошки менше проблем. Але мене теж чуть не відпиздили, тому що вони дуже-дуже агресивні. Ті дядьки і тітки, там і тітки були, і вони також на мене цей. Я кажу, ти що, не хочеш захищати батьківщину своїх українців? Говорю, та я таких, як ви, захищати, говорю, не собираюсь. Чувак випригує, біжить до мене, рукава закачує. І тут мінти, ну він мене відпиздив. І мінти заходять якраз. І хтось із цих пацанів, там один пацанчик був, потім ще завезли їх цілу купу. Хтось визвав мінтів. Це звичайна справа. Визвали мінтів. І от якби не мінти, так мене б відпиздили. Ну нічого страшного, мені не привикати. От. До речі, якщо коли даєш здачі менту або ТЦКшнику, то це також якась стаття. Це мені в тюрмі вже розказували, коли сидів. Непокора військовослужбовцю, чи вони можуть перекрутити як хочуть. Тобто ми зараз як раби абсолютно. Але от по документам, дивіться, я приїхав на ВЛК. Я кажу, я не буду нічого приходити. Будеш. Ну, мене забрали права, понятне діло, мене забрали по машині, прошуршали, я був на машині. Забрали в мене права, забрали в мене водійські, забрали паспорт. І вони до головного лікаря заходять, потім до терапевта. Ось пасажир Левченко Євгеній. А його нема в базі. ІНН, по ідентифікаційному. А в нього немає ідентифікаційного. Ну, тобто, дуже мені такий думав, ого, це я, блін, класно продумав, да, все? Дуже чітко. І потім пішли спочатку до терапевта, потім до головного лікаря. Він подивився, щось шурхався, когось там позвонив, позвав, медсестра прибіг, потім комп'ютерщик прибіг. Ну нема мене в базі, все, що робити? Він уже почав давити оце, агресія, продавлювати. Ти, мов, ти, а чого ти не служиш, а чого ти? Я говорю, а ваші діти служать? Він ще більше, це, в принципі, все, що я вам хотів розказати. Якщо хочеться жити, то цей спосіб дуже хороший. До речі, я чому записую це відео? Тому що я нещодавно завів TikTok. І от це відео, ну, відео на цю тему, на цю тематику, за сутки вже набрало 70 тисяч переглядів і купу підписників. І я думаю, люди йдуть. Ну, це страшно. Це тому, що за це можуть причинити дуже швидко. Тому що це перешкоджання мобілізації і щось таке. Це стаття. Це стаття і це тюрма. Особливо для мене, що я на умовному сроці. Сраці. Але з іншої сторони, ну от чесно, я з цими цінами я ледве виживаю. А в тюрмі ти просто сидиш, ти як на курорті. Тобі приносять їсти, держава тебе кормить. Держава тебе причинила, держава тебе кормить. Ти дивишся телевізор і тупо жирієш. І все. Ну, читаєш книжки, пишеш там якісь віршики. Ручками користуватись можна. Там не так уже і погано. Хоча я туди не стрімлюсь. Але ото таке. Особливо страшного в тюрмі немає нічого. Страшно, знаєте де? Страшно на війні і в окопах. Там би було б не так страшно, якби було нормальне командування, якби фінансування було нормальне. Не клянчить так по інтернету, да, що дайте гроші на амуніцію, да, на бронежилети, на дрони. Щоб нормально було, щоб дійсно була єдина країна, щоб був вільний народ, щоб був дружній народ. А так, коли ми роз'єднані один з одним, коли ми... Ой, що казати? Нічого доброго і позитивного у війні я не бачу. Якби ж це були ми всі там дружні і об'єднані. Отже, смисл ви поняли.
писати. Адресу я вам не дам, це треба її десь шукати. Я її вже загубив, куди писати. А писати від зразку, зразка немає. Є просто від руки. Як? Від серця це називається. Як придумав, так пишу. Тільки ну, нормально, діловою українською мовою. А ви там, ви пишіть мене, викресліть. Ділове українське мовлення має бути і чітка ціль. І ваша воля. Це саме головне. Воля. Без волі нікуди. Щастя, здоров'я вам. Пока.